двохетажний дом. Вони собі дома построїли, ті два брати. І тут вони жили. А потім вони виїхали в Польщу, і там вони так залишилися. То расскажите, когда Советы пришли, что они тут почали робить? Когда пришли когда пришли Советы сюда, тут это мелкие коммунисты, лодары эти, пьяницы эти, коммунисты эти, начали уже стрикати. Тебе 2 корови ти держав, лошадь держав і старався трошечки, кому тебе кусочок поля було. Ти вже кулак багатий, ти вже багатий. І от шукали таких, придиралися, бо й до мого батька придиралися. Робили доноси такі? Бо ми були теж кулаки. Батько мій був. А який мій батько був кулак? Мій батько був бідняк, в його не було ні поля, ні хати, в його хата була із лози заплетена. Але як він оженився, мами моє батько був в Америці. І як він оженився, взяв мою маму, той американець, батько мамин, помагав. З Америки присилав гроші. І вони так вийшли в силу. То кусочок, раніше при Польщі було, це саме цінна земля. Кублаточка землі була. Ну, от так вони ті гроші, батько то їй присилав, мамі моїй, і вони то кусочок землі купили, то знов другий кусочок, бо були такі, тато був такий, не п'яниця, робочий, і його батько був такі трудолюбиві люди. І так вони собралися, купили поля, потім построили, купили хатку, тая з лози хати звалилася їхня. І отак вони вижили. Мамин батько помагав. То який ж може бути кулак, як він працював там, як лошадь, і помагав своїй дочці. Ну що ж то, чи ж то мій тато що забрав, чи є ще що. Йому тесть помагав. Бо, значить, приписали кулаки. І коли не була війна, це німець не настав, то у тую ніч нас і ще тут 2 сім'ї в Сибір потаранили. Ну, війна, це не встигли вони, ці сволочі, куплінські лодари, це гультає. От таких у нас тут, у деревні нашій, не було таких багатих людей, що щось зайняли, щось даремне. Ні. Робили, пот коміра об'їдав, шия їхня не віддихала ніколи, працювали. І все, то латочку поля купив латочку поля, більше щось посіяв, уже 2 свинок держить, вже одне собі, одне продасть, вже знов щось купить. От такі були. То такі є, і не п'яниці були, не розгильзяї, а то такі були кулаки кепські. Бо у нас таких, у нашій деревні, хищників таких, що чиєсь зайняли, не було таких. І от вони придиралися, то жадний, то скупий, то кулак, то поставку давай, молочи зерно, то намолочиш то зерно. Уже як вони прибралися, ще сразу колхоза не зробили. Сразу пару лет було єдинолічно, кожну свою землю. І вже намолочиш, того намолочать, той мій тато, я про своїх розкажу, і так ті є люди, що багатші тут пару було. Намолочать пару центнерів того зерна, налогами обложували, задушували. Здирали кожу, коп чоловік пропадав. За 2 дні, коп ти 5 центнерів зерна здав. Ну як я здам, каже, 5 центнерів, я ж не намолочу його навіть за 2 дні, то за день центнер намолочиш. Ні, будемо силу приміняти для тебе. Будемо силу приміняти. Здевалися коло народу, таких було несколько чоловік тут у нас у Купліні. Вот що в нас тут як робилось. А деревенька наша тихая була, спокійна, ніяких не було таких, що чиє-то зайняв, кого-то обідів, кого-то обобрав і став багатий. Ні. Таких не було.
Такие были люди. Хорошие люди были, хорошие, очень хорошие люди были. От так у нас, так вони як прийшли. А потім уже, знаєте, от не можу сказати, скільки літ це так було. Років, мусить, 2 чи 3 було без колхоза. А потім вже стали притісняти колхоз пишися. Колхоз, который не писався, закривали в эту школу. І хто не підписується в колхоз, закривають на замок ту школу ночуй. Один день, і другий день, і третій день. Но моя мама, я это помню вже слова, моя мама каже так, нас считають кулаками, щоб нас вони не мучили, сразу йди в ту школу, давай підпис, іди в колхоз. Бо все одно, каже, ничего не получится, уже раз такая система пришла и так этими колхозами, этими душат у России. Вся Россия страдала этими колхозами. І мой тато так то його й не держали. Підписався і вже потім собрання зробив. От Давидюк Владимир, тата його фамілія була, Максимович, кулак, багатий чоловік, зажиточний, підписався в колхоз, завіти не хочете. Ну і так уже од нас гріх стали. То і когось зачиняли в школі, там було ну, такое? Ну вже ж. Зачиняли, пару чоловік зачиняли, і все одно ж підписався в той колхоз. Бо куди ти денешся? Куди ти денешся? А такое безвластие такое було, не було такого настоящего. Так, хто як сумів, так обіжав хорошого чоловіка. Хорошого чоловіка. Я ж говорю, у нас такі люди всі були спокійні, хороші, дружні. Не було таких, які-то, не пам'ятаю. Я от всі, як представлю, так з кінця в кінець, хата в хату, всіх пам'ятаю людей, як зараз бачу їх. І всі були такі люди, трудолюбиві такі. Вдовий много було, то мужик помер, то так, то сяк. Все було много. Були не обіжені вони, не так би зараз, що як вдова яка, да там щось і зробить, там прийде викосить тобі коло хати, то цілий тиждень ходить, цілу неділю, що давай бутилки вина йому пічі. А колись так не було. А колись було так, були вдови, вдовам і сіяли, і косили, коровку держали, мужчини допомагали. Я тобі накосив сена, а ти мені прийдеш, покупаєш картошки. От так. Одно другому дружно. І не вищитує, що то я тобі косив, моя робота тяжеліша, твоя легчейша. Ти вже цілу неділю ході до мене. Ні. Прийшла деньок. Хорошо, хватить, я тобі ще прийду що-небудь спашу, посію зерна. От так колись у нас було. А вже як прийшли в колхоз, душили. Тут пару таких чоловік вже взяли власть в свої руки. І вже задушували тих роботягай. Ну, я мовчали, спокійні люди були, знаєте, не виступали нікуди, на жалоби не ходили. Сказали вже ті подначальники, товчи воду тут, в той ямі. Товчи, мовчи, бо у Сибір повезуть. Тут у нас одна жінка була, вона з Роцуху вийшла замуж сюди, і їх батьки її, і вона ще була дівчиною, не вийшла замуж, вивезли в Сибір. Вивезли, каже, нас в Сибір, привезли цілий ешелон, і серед зими з дітьми малими на сніг вибросили, і все. Є що єсть, їж, а нема що мерзнуть тут. Каже, ніч і день ми там на тому сінові, ті діти, які вижило, які не вижило, піщали, а потім уже через сутки знайшли якогось барака і нас у барак завезли. О, які є, добрі є, а німці плохі є. О, як було. А до війни ж ніхто тут і не пив, правда? Ох, хто тут пив? Яка тут п'янка була? Тут п'янка була така до війни. Пасха, Рождество, чекушечка водки. Своя сім'я. Батько випив піврумочки,
Ну, як син уже взрослий є, губи приложиться. Ну, мама там губи приложиться, так, чекушечка на завтрак, ще й на обід осталось половину. От така п'янка була. Колись до нас приїде 3 чоловіки з Чахча, а то в нас були свої у Чахчі. Приїде 3 чоловіки, приїдуть вони в 11 часов, привезуть бутилку. І тато поставить бутилку вже. Ну, тут вони вже сидять цілий день до вечора, до 5, до 6 часов. Говорять про хазяйство, скільки я намолочив, скільки в мене земля, то і все таке. І ті 2 бутилки, у нас було 4 чоловіки, та їх 3, 7 чоловік п'ють до вечора і ще півбутилки остане. Поїдуть до хати. Ой, яка п'янка була колись. І це було на Пасху і на Рождество, і як по-польську називали «зелені святки». Вот то, получается, это после войны, когда колхоз стали робить? Стали заучиваться печи. Ставь бутылку, а то не буду работать. Да. Як прийдеш щось зробити, і бутилку не поставиш, і вже як тобі треба буде через 2 неділі, чи щось знову пойдеш до його, не пойде зовсім. Бо ти напоїла його туди. О як. То совет... А ще наглі такі були, що ще сьогодні щось зробить, то поставить бутилку, а ще завтра рано прикаже, мені голова болить, дай ще шклянку. Налій. Безсовісні такі були. От що колись робилося було. От знаєте. Ну, знаєте що, це вже було при русських, це так навчились. Но колись, як при Польщі ще я була, то дружные были люди, сознательные, друг другу помагали. Як хто бідніший, прийде Пасха, принесуть, у кого нема корови, і масло принесуть, і творогу принесуть той вдовиці бідної, і той дружні були. А зараз були корови держали, ще більше було людей. Іди, попитай, продай літр молока, узлів ночі то государство, а тобі не придасть. Зараз помінялись люди. Ну, зараз, знаєте, вже останнє якось время, як ставити колхоз уже, як стали, то щось, то на Україні плохо було, то українці йдуть, то столь люди, то столь. Якісь всякі мішані понаїжджали, наболочу всякая. І от так уже стали якимись врагами, нехорошими людьми. Оказались советы, що поляки били. Ой, местных. Ніхто нікого не бив, пальцем не зачепив. Уважали, ой, Боже мой, милі, культурні були. День добрий, і зайдіть, прошу bardzo, кресло дає, прошу bardzo, то, пожалуйста, садись. Так. Ой, Боже, що ви? Так? Это специально так казали, чтобы вы... Так, я вам скажу. Я ж тут було дурньов, гультаїв з 5 чоловік, уже на Октябрьскую. Флаг красний повісять на дерево десь. Вже міліція приїде, вже їх знали тут. Ну, то вже возьмуть ту тюрму, то у задницю кинуть криху там. Там кинуть їх. Але все одно, знаєте, як посадять за щось таке мелкое, посадять у тюрму на 2 неділі, то як прийде з тюрми за 2 неділі, то морда, напасеться там, кормять. Ой, не білі поляки, нікого на світі пальцем не зачепили.